Господем и помолимся. Владыко святый Отче, Вседержителю предвечной Боже, благослови и освяти духовным Твоим благословения оцей пасхальный хлеб, який слуги Твої приносять. Дай, щоб він був усім, хто його споживатиме, на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, ми помолімся. Господи, помилуй. Змоляй, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього Анса і на всі інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як ти благослови і освятив Анця, що його привів тобі вірний Авраам, і Анця, що його приніс тобі Авраам на жертву від усіх плодів, і вгодоване тебе, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобався насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні, освячені страви, приймемо твоє благословення, здоров'я, заради твого святого Христа, і на третій день воскресіння з мертвих, бо ти правдива пожива, і податель усіх два, і все благословляєш, то освячуєш, Христе Боже наш, тобі славу любимо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві, помолімся. Владико, Господи Боже наш, сотворителю творчим всього, благослови сир, масло, яйця, хліб, всі інші страви, які слуги твої приносять. Збережи всіх нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись оцих щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної твоєї доброти задля Пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих, Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Христа і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх оцих страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть всі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються всі оці страви благодаттю Святого Духа оброхлення всієї освяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! І вас уречі освячуються щастя, здоров'я, радості, миру, добра, хай всіх вас Бог благословить і освятить в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь, много літа!
взаємно. Ця і сила, і Святого Духа. Амінь. Благословляються у святі і святі, сілості і слава, благодаті Святого Духа і окропленням цієї святої води. Оця і сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, не мирся. Ця і сина, і Святого Духа, і воскресіння з Пасхою. Здоров'я, миру, радості, любові, слави. Я і сина.